Чому Чечня може залишитись без інтернету? Австралійці жадають жорсткої розмови з Путіним, а у Латвії відмовляють у проживанні росіянам. Про це та інше дивіться у нашому міжнародному огляді. У Латвії призупинять видачу дозволів на проживання для росіян. Таке рішення вже ухвалила комісія Сейму Балтійської держави. Поліція безпеки упевнена, громадяни Росії, які отримають дозвіл на проживання, зможуть впливати на економіку країни. А це означає, що їхній вплив пошириться і на політичні процеси. Тобто росіяни загрожуватимуть державності Латвії. Так місцеві політики реагують на ситуацію на сході України. Барак Обама порівняв політику Кремля із Еболою та терористичним угрупуванням «Ісламська держава». Президент США вважає, зараз це головні світові проблеми. А ситуація в Україні та російська агресія – теми, які дуже цікавлять американське суспільство. На порівняння зі смертельною лихоманкою та ісламістами вже відреагувало МЗС Росії. Лавров назвав риторику Обами дивною. Більшість австралійців підтримують протистояння прем'єр-міністра країни Тоні Ебота з Путіним. 63% опитуваних за жорстку розмову з російським лідером. Нагадаю, минулого тижня Ебот, розповідаючи про майбутній діалог з Путіним, використав термін з австралійського футболу «shift front». Він означає «звалити суперника з ніг». Візит президента Росії до Австралії заплановано на листопад. Рамзан Кадиров планує відключити у Чечні інтернет. Мовляв, глобальна мережа заважає правильному вихованню молоді. Раніше, згадує політик, працювати зі школярами та студентами було легше. Прочитаєш проповідь і все. Тепер молодь більше довіряє інтернету. Ініціатива Кадирова дивує, адже сам очільник Чечні – активний юзер. Його аккаунт у Інстаграм переглянуло 500 000 людей. Зараз у профілі Кадирова 4000 повідомлень. Оскара Пісторіуса засудили до 5 років тюрми. Прокурор просила для легкоатлета-ампутанта 10-річний термін ув'язнення, а захист закликав помістити паралімпійця під домашній арешт. Нагадаю, 1,5 роки тому на День усіх закоханих Пісторіус застрелив свою подругу Ріву Стімпкамп. Це вбивство шокувало світ. Слухання гучної справи тривало понад 6 місяців. Суд кілька разів відкладав оголошення вердикту.